затвердили порядок денний та регламент роботи. Так стартувала 9-та сесія Тячівської районної ради. Далі заслухали депутатські звернення і перейшли до звіту про стан злочинності очільника відділу поліції. Так, за перше півріччя 2017 року обліковано майже 3600 повідомлень про правопорушення. З них відкрито 756 кримінальних проваджень. Зросла кількість умисних вбивств, розбійних нападів, шахрайств та вимагань. Крім того, не вистачає дільничих у населених пунктах району. Але є і позитив. Незаконно вилку лісу. Значить, всі звернення, які надходили до Тячівського відділу поліції, нами зареєстровані. За всіма фактами розпочаті кримінальні провадження. Проводяться на даний час досудові розслідування. Спільно з Тячівською місцевою прокуратурою вирішуємо, що якби їх найкоротший термін скерувати до суду. Незаконний ігровий бізнес. Він дійсно є, він стоїть питання про незаконний ігровий бізнес. Значить, працівниками Тячівського відділу поліції за поточний період 2017 року задокументовано два факти незаконних ігрових залів, так називаємих казино. Затвердили депутати кілька програм, зокрема поводження з твердими побутовими відходами, розвитку фізичної культури та спорту, патріотичне виховання дітей та молоді та індивідуальні технологічні нормативи використання питної води. Неабияку полеміку викликало питання про внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Коштів на вирішення всіх проблем району не вистачає, тож точкою зіткнення інтересів стало, куди потрібніше найшвидше спрямувати понад 3 мільйони 300 гривень. Депутати районної ради мали своє бачення, скажімо, розподілу коштів районного бюджету, які хотіли частково спрямувати на це реконструкцію шкіл, реконструкцію будівництва дитячих дошкільних навчальних закладів у відповідних школах. На жаль, не вдалося дійти до порозуміння. Сподіваюся, що порозуміння буде знайдено. Полеміка склалася із-за того, що багато пропозицій від депутатів районної ради не було враховано у проєкті бюджету, яку підготовила адміністрація. Робоче питання. Для досягнення компромісу депутати прийняли рішення не закривати сесію і зібратися на друге пленарне засідання в середу 9 серпня, аби допрацювати бюджетні питання і врахувати всі пропозиції.